Ми обіцяли людям, що сесія міської ради прийняла звернення до президента, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до голови військової обласної адміністрації Житомирської, до голови обласної ради, до депутатів з таким розрахунком, щоб підключити ці здорові сили, щоб не приймати постанову Кабінету міністрів по перегляду населених пунктів. Тому що я ще хочу раз нашим коротенцям розказати, тому що у нас багато емоцій і не завжди це розуміють. Під переглядом населених пунктів виключаються саме знакові великі і, відповідно, всі пільги чорнобильські знімаються. Тобто закон як такий не міняється, він залишається, але населений пункт, зокрема місто Корсунь, не попадає в перелік забруднених територій. Відповідно, всі пільги знімаються, включають там доплати, харчування, медичне обслуговування, там курортно-санаторне для ліквідаторів і таке інше. Тому я хотів, щоб люди чітко зрозуміли, що ми спільно повинні відстояти інтереси нашої громади, зокрема нашої Коростенської громади, тому що це впливає на соціальний захист людей, це порушення Конституції, ну, порушення законів. Я вже не раз розказував, що сама постанова Кабінету міністрів настільки дубово написана і на потребу якісь там сили, які хочуть економити гроші, і вона прийнята з катастрофічним великим порушенням всіх норм діючого законодавства, в першу чергу Чорнобильського і взагалі Конституції. Тому те, що ми обіцяли, ми зробили, але це ж на цьому не закінчується. Да, зараз нам якби вже там пообіцяли, що питання знімається, буде вивчатися. Але я не думаю, це був запущений пробний шар. І ми повинні бути насторожі того, відслідковувати, дивитися, щоб раптом якимось тайним шляхом Кабінет міністрів не прийняв це рішення. Тому що для нас це дуже важкий буде стан для населення нашого міста. Я ще хочу сказати, що ми ряд документів, які пішли на всі владні структури, і, зокрема, є така форма, як петиція. Петиція до президента, яку треба, щоб підтримали люди, вийшли в інтернеті, проголосували за неї. І ми повинні набрати 25 тисяч голосів ця петиція. І після цього президент розглядає це питання, згідно закону, повинен розглядати це питання, і це заставить його зробити. Зараз, на жаль, на сьогодні ми подивилися, 1900 голосів набрано. Тобто наші так пасивно займаються. Люди думають, що хтось буде за них робити. Це спільна справа, це не тільки справа міського голови та депутата Верховної Ради Арешонкова, а це наша спільна справа, тому треба всі ці питання підтримувати. Звернення направили в тому числі і тому, що підняті тарифи на електроенергію, на комунальні деякі послуги. Ми вважаємо, що зараз недоцільно під час військового стану це робити. Ми також прийняли звернення в захист наших підприємців, тому що зараз зняти мораторій на перевірки, підняли оплату для бізнесу. Вони зараз в важкому стані, тим більше бізнес у нас якраз підтримує як волонтери наших військовослужбовців. І знову-таки, я вважаю, це недочасно. Тобто ці питання були прийняті. Великий пласт питань – це перегляд бюджету, додатково кошти, які виділяються для наших потреб. Ми, зокрема, виділили кошти для нашої лікарні, для нашої поліклініки. Ми виділили кошти там більше 4 мільйонів на ремонт і бомбосховищ по освіті в першу чергу. Ми виділили кошти там на проєктні роботи для 8-го ліцею з тим, щоб там розпочати будівництво, тому що вже прийшли з держави 7 мільйонів і зараз при наличі проєкти ми будемо терміново швидко будувати бомбосховище в ліцеї номер 8 на Коростень-Подільському. Це було питання вирішено. Зрозуміло, питання пов'язані з ремонтом, будівництвом доріг, тротуарів. Це завжди залишається підтримка нашого водоканалу, тому що
є проблеми, були свідками, коли воду відключали, ремонт дерпроводу, підготовка до зими, там тепломережа, це котельні, це пальники, це обладнання для нашої тепломережі, це теж в полі нашого зору було завжди і залишається. Ну і таких самих, так може, і мілких питань, але підтримка наших людей. Дуже позитивно те, що ми на сесії виділили 1 мільйон гривень для потреб Херсонської області. Тобто в зв'язку з тим, що там військовий стан важкий дуже, в зв'язку з тим, що там затоплювали її, нас все-таки набагато проще і краще. Тому ми 1 мільйон гривень виділили для Херсонської області, як допомога з боку нашої Коростенської громади. Я вважаю, що це потрібно. Дуже таке цікаве, гарне питання. Ми підписали договір або затвердили договір угоди між Слобожанською територіальною громадою Дніпровської області, а це околиця міста Дніпра, і Коростенською територіальною громадою. Там очолює громаду наш коростенець Камінський Іван. Вони виступили з такою пропозицією дружити громадами. І ми затвердили угоду на сесії міської ради, і вони нас запрошують, ми їх запрошуємо, тобто допомагати вирішувати питання. Ми ж, як правило, маємо свої партнерські громади, міста за межами, там Франція, Литва, Естонія, Польща, а і в масштабах України теж треба підтримує такі стосунки. Тому питань виносилось багато, питання, які відносяться до життєдіяльності наших громадян. Ми розглядаємо, стараємося максимально вирішити в рамках діючого законодавства. Я ще раз хочу нагадати, що нас дещо обмежує 590 постанова Кабінету міністрів. Не все можна заребудувати, не все можна капітально ремонтувати. Але те, що можливо, ми це виділяємо кошти. Тому пріоритетом нас була охорона здоров'я, діти, освіта. Ми це робили, ми це робимо, ми будемо далі робити.